судьбоносно. Я вас буду також банити. Будь ласка, не стягуйте наші сили, не витягуйте нашу увагу на різну эту заразу каленым железом вынуждены ждать другие страны и народы. И если этого не сделаем мы сами, будем ли мы иметь право считать себя страной, народом, людьми? Я вот тут на работе, там все уже были, там уже все были, а я не была. Да еще успеешь. Я перепрошую за сторонню розмову. Отак, шановна громада, ми бачимо, звідки ноги ростуть. Правда? Не всі мали можливість подивитися. Я хочу сказати, що це дві серії, які нам вдалося там запустити. Ми постараємося все продовження, там, здається, близько 9 серій. Я перепрошую всіх за тих, хто зараз на сцені. Виходить всю систему, аж от долі. Це скоріше. Говорить речі, котрі зовсім не стосуються, куди ще відбувається. Там так все заплутано, що там моя рідна. От. Але ми маємо знати це. Правильно чи ні? Ви чуєте, що продовжується там протистояння, там водомети, там газ, шашки, там багато наших гарячих голів, як то кажуть. Ми чекаємо хлопців сюди назад, чекаємо, тому що це той надійний тил, який мають повертатися всі наші гарячі голови, яких допекло. Ми не кажемо зараз про провокації. Так, ви не бачите, хто це з преси? Я тут на маленькому віконці не можу побачити. Ну, сподіваюся, що це на контузію, чи ще щось. Там зараз скажуть, полегше. Беруть на себе відповідальність за ситуацію, коли пішли вперед правий сектор. Ну, питання не в тому вирішувати, хто і що брав на себе. Головне, що ми переживали і стояли одне за одним. Це найголовніше. Але виходячи з тих подій, які зараз і продовжують відбуватися на Грушевського, це події, які можуть тягнути за собою імпульс. Для них насправді вони ж тільки чекають. Вони зараз все роздувають, вже пишуть, що там одного беркутівця, хтось вів про спілки, били, знущались. Ніхто не знущався. Все, що ми могли, це навпаки допомогти. Так. Добрий вечір, з вами Богдана Бабич. Я щойно прийшла з епіцентру подій, там, де ми знімали з Яником. Також поруч був Толік і Тимур пішов відігріватися. Мої особисті враження. Що вам сказати? Як просто громадянка. Справа в тому, що коли зникають всі законні механізми впливу на ситуацію, коли люди не можуть проявити і взагалі не можуть відстояти свої права, то мовна акція припиняється і починається протистояння, починають люди це робити в інший спосіб. Слава Богу, немає ще зброї, слава Богу, що ніхто не стріляє. Є лише протистояння, звичайно, це вже не є мирне протистояння, тому що вхід іде, по суті, вхід йдуть коктейлі Молотова, палиці, каміння. Я вже знаю, що ми бачили принаймні три автобуси, які спалили, там ще були пошкоджені автомобілі. Ясно, що там йде повне ігнорування, не те, щоб ігнорування, а повне неболезнь, сміливість, протистояння щодо Беркута. Що я вам хочу сказати?
Насправді там, ну, для мене це був перший досвід. Мені ніколи так не пекло обличчя, я ніколи не використовувала протигаз в таких ситуаціях. Але я можу сказати, що інші люди стоять достатньо мирно. Там є правий сектор, який більш радикалізований, до нього долучилися всі інші достатньо нетерплячі гарячі хлопці. От вони намагаються приймати зараз блокаду Беркуту, тому що Беркут блокував дорогу технікою, автобусами, бронетранспортерами, іншими автомобілями. От, і зараз намагаються провести блокаду, щоб йти штурмувати адміністративні будівлі, так як вони вам сказали. Я не знаю, чим закінчиться ця ніч. Я знаю, що дуже багато людей прийшло на допомогу. Зараз, по суті, два епіцентри подій. Першим на Майдані люди збираються захищати цей Майдан. Вони будують барикади, прекрасно розуміючи, що Беркут може отримати наказ штурмувати Майдан. За попередніми даними, нам сьогодні казали, що Беркут збирається штурмувати Майдан. Я гадаю, що просто правий сектор, який вирішив свій штурм робити на адміністративній будівлі, просто випередив Беркут, тому що, з кількох джерел до нас надходила інформація, що Беркут сьогодні змітатиме Майдан повністю. Вони підготовлена спеціальна техніка, я знаю, що водомети підготовлені, вони ці водомети зараз використовують там. Нас трохи облили, тому ми тут прибігли хоча б трошки підсохнути в наш намет і погрітися. Я дуже змерзла, на жаль, у нас були технічні питання, і ми не змогли бути повністю технічно готовими. А тим не менше, ми транслювали з наших айфонів, ви мали ту картинку і бачили, що там відбувається. Наші бригади йдуть на зміну. Ми хочемо ще подивитися, що відбувається з іншого боку. Ми подивимося, підемо з Тимуром будівель, подивимося, яка там ситуація, скільки там дислокується військових на даний момент, чи стягуються туди військові. Тобто ми хочемо бачити не лише біля барикад, ми хочемо знати, що відбувається всередині, щоб розуміти, чи буде штурм Беркутом сьогодні Майдану, чи не буде. Хочемо побачити, скільки там є сил, тому буквально за кілька хвилин ви побачите інший стрім. Я думаю, що ми будемо стрімити або на прес-клубі, я гадаю, що ми будемо стрімити на прес-клубі, або на центральному каналі. Зрештою, я вважаю, що ви маєте теж знати, що відбувається на сцені, чути, що там говорять, щоб робити свої висновки, що робити, як реагує опозиція, зрештою, нам теж це цікаво, тому що реакцію опозиції можна бачити на сцені, вони передають туди повідомлення. Я бажаю нашим хлопцям витримки, тому що там дуже достатньо холодно. Підтримуйте їх, пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі, ми читаємо і реагуємо на них. Будьте з нами, з вами була Богдана Бабич. Газові гранати терен. І коли я почала до них звертатися про те, що вони не робили, не виконували явно злочинні накази розпорядження і попробувала зняти їх на камеру, мене вибили з рук телефон, мене штовхнули на землю, і телефон, я так розумію, що розбили і його відібрали. Повертати не збираються, явно настроєні, на всі наші заклики про те, щоб вони переходили на сторону народу. Вони не розуміють, кого вони захищають. Вони просто бояться, але не мають сил і відваги прийняти рішення. От і все. Тобто це не про мій телефон, це про те, що відбувається тут міліція воює з власним народом. Народ навіщо вимагав назвати лідера? Зі сцени активіст автомайдану Дмитро Булатов заявив, громадськість втомилася від заяв опозиції і вимагає, аби вони назвали єдиного лідера, який очолить громадський спротив. У нас немає більше часу, поки він доводить про розподіл посад. Для нас, простих людей, сьогодні останній шанс зібратись тут. Я можу підтвердити, справді, там дуже небезпечно, особливо в журналістському секторі. Чому? Тому що хлопці, насправді, які кидають коктейлі Молотова, вони дуже часто забігають за журналістів, і, по суті, так виходить, що журналісти є живим щитом для цих хлопців. Незрозуміло, міліція особливо не розбирається, де там є преса чи не преса, і вона кидає шумові гранати. Особисто мені під ноги дві штуки полетіло. Дуже дякую Янику, він мене витягував звідти, воно дуже неприємно, реально палить обличчя, реально чим дихати. Дякую людям, які нам допомогли з протигазами. Слідкуйте за зв'язком. Я оголошую його
ставки президентом. В свою чергу Віталій Кличко оголосив дострокові вибори президента. Однак як це зробити юридично, він не повідомив. Ми оголошуємо дострокові президентські вибори. Так, дуже дякую за пояснення, які саме ви, Яник. По мені на маленькому екрані так не зрозуміло, не впізнали одразу, хто це був. Відповідь на ухвалення парламентом так званих диктаторських законів вийшло двічі більше людей, ніж минулої неділі. 2000 активістів розцінили недавню законотворчість Верховної Ради як зраду власного народу та спробу узурпації влади в державі. Люди одягнули на голову будівельні каски, друшлаки та кастрюлі, закрили обличчя іграшковими масками, а рота марлевими пов'язками з написом «Цензуровано». Активісти кажуть, що те, що влада назвала законами, не є ними насправді. Ну, більше тут цілі, звичайно, але ось Тимур довго відходив, очі пекло. Намагалася і Малокс використовувати, до речі, Малокс чомусь не спрацював. Але він також є лужним, що очі. Ось нарешті на Майдані хоча б новини якісь та коментарі щодо цього закону Клізниченка. Розповідають, хоча що відноситься до сьогоднішніх подій. Ні, Бабич не з Яником, Бабич пішла подивитися, що там з Тимуром. Потім вони підуть подивитися зверху, ну, щоб оцінити, що там з силами Беркуту. І подивитися, наскільки ймовірним є те, що вони розпочнуть активні дії із штурму Майдану. Без обговорення і правок одним законом за 4 секунди більшістю парламентів була і посилила кримінальну відповідальність там, де раніше її не було. От, скажіть, будь ласка, ви де знаходитесь? Ви, здається, у Німеччині, так? Як тоді розцінювати ваші заклики приходити зі зброєю, з бензином та горючим? Ви самі думаєте, ви самі збираєтеся це робити, чи ви таки закликаєте робити це інших? У другому випадку це дуже схоже на провокацію. Раджу вам того не робити. Я горжуся цим проектом закону, тому що я його готував 3 роки. У Раді законопроекти з'явились за 2 дні до ухвалення. На розгляд їх несли з руки. Пояснень до документу не слухали. Комуністи сказали, ми будемо повністю підтримувати всі питання, а вони заявили публічно, що в них 32 депутати і фракція партії регіонів 203 депутати. Таким чином сумарно 235. І тому було прийнято рішення на базі тих, хто підтвердив це голосування. Всі ті закони, які сьогодні були під порушенням всіх норм регламенту, обманом були прийняті, не мають ніякого законодавчої сили. Я такого ще не бачив, да, що виступав хтось від фракції, казав, у нас фракції, значить, там стільки-то голосів, вся фракція за. Тобто тут навіть йдеться не про якісь там політичні симпатії, антипатії, можна підтримувати партію регіонів, можна бути депутатом від партії регіонів, але саме прийняття законів, воно протизаконне і протиконституційне. Все. Більшість змін внесли спеціально для Євро та Автомайдану, не приховує співавтор змін Олійник. Відтак у автоколоні тепер може бути не більше 5 машин. За шоломи та маски на акціях, встановлення наметів даватимуть 15 днів арешту. За групове порушення громадського порядку 2 роки тюрми. Масові заворушення від 10 до 15 років. Судити людей можна буде без їх присутності в суді. Заочне судебне право, коли чоловік не є під якими різними предлогами в суд, і суд може прийняти рішення, якщо вам і раз, второй, третій там не приходить суд, суд може прийняти відповідне рішення без непосредственного участка. За слова, тяжко радить повернута кримінальна відповідальність за наклеп. Посадити можуть на 2 роки. Настільки ж за поширення конфіденційної інформації про суддів. Менші терміни даватимуть за те саме стосовно працівників силових органів.
за розповсюдження екстремістських матеріалів 3 роки тюрми. Інтернет-провайдерів зможуть змушувати блокувати певні сайти. У нас що, нету форуму? У нас що, нету сайту, який сьогодні, благодаря тому закону, ми закроємо? Британці якраз пішли подивитися, що там з Яником, але сподіваюся, що то є помилка про осколки. Бо ці гранати не є осколочними. Вони тільки шумові та димові. Ми не бачили, коли вони були. Громадські організації, які фінансуються з-за кордону, платитимуть податок, і їх офіційно називатимуть іноземними агентами. Надзвичайно важливо допомогу, яку ми плануємо, це сприяння проведенню чесних і вільних виборів. Багато іноземних донорів буде допомагати цьому, або хоче допомагати цьому. До речі, це те, чого бояться також наші очільники, бояться громадського контролю, посилення громадського контролю над чистотою виборів. Вони хочуть... Так, на Майдані люди досить багато, людей досить багато, тому що зі сцени закликають приїжджати сюди та знаходитися тут на випадок, якщо потрібно буде боронити від штурму Беркута. Нагадую, ще невідомо, є різні думки щодо можливості штурму Майдану Беркутом. Були загрози, що вони сьогодні збираються розганяти, що, власне, ці події на Грушевського, розпочали з таким чином, коли Павесетер пішов у якості упереджувального удару до поліцейських кордонів на Грушевського, бо вважали, що якщо трохи зволікти, то цей Беркут вирушить із штурмом на Майдан. Висловлювати свої думки, писати дописи в соціальних мережах, критично висловлювати щодо органів державної влади чи посадових осіб, це в принципі обмеження природнього права людини. Громадяни мають право на спротив. Разом з тим, політологи впевнені, протестних настроїв людей нові санкції не зупинять, але дій чекають від опозиції. Зміна цих антидемократичних законів і подолання кризи суверенітету можлива тільки за масової участі громадян у політиці. Для того, щоб ця масова участь відбулася, потрібно, щоб опозиція, ті люди, які хочуть змінити цього, щоб вони запропонували реальний інтерес громадян. Я припускаю, що на якийсь період часу це може заспокоїти пристрасті, але все одно проблема, якщо вона існує, якщо вона загнана всередину, вона все одно вибухне. Через день після ручного голосування президент Дмитро Орлов, ти розумієш, що значить осколок. Юрія Луценка виписали з лікарні, йому вже краще, але лікарі порадились міністру внутрішніх справ ще 2 тижні лежати в ліжку. Тим часом цього тижня опублікували відео, на якому видно, як беркутівці під Києво Святошинським судом, що розглядав справу так званих васильківських терористів, б'ють Луценка. Прокуратура за фактом перевищення службових повноважень розпочала розслідування. Екс-міністр дав покази у справі. Втім, каже, позиватись проти службовців, які його вбили, не буде. До суду має намір притягнути тих, хто дав наказ застосовувати силу. Анатолій Гриценко склав депутатські повноваження. Екс-міністр оборони каже, що прагне позбутись мандата, адже його обрали в парламент України, а після прийнятих 16 грудня законів країна перетворилась на Північну Корею. Раніше Гриценко вийшов з фракції «Батьківщина». Також білосердечна фракція виключила зі своїх лав Романа Забзалюка, який критикував проведення масових протестів. Мінкульт погрожує закрити осередки греко-католицької церкви, які організовували капличку на Євромайдані. Лист попередження до ОГКЦ міністерство не віслало на вимогу СБУ через те, що начебто для встановлення намету не просили дозволу КМДА. Молитва за мир. Разом з тими, хто в мирний спосіб виявляє своє бажання жити у правовій державі, це є відповідне місце для молитви. Для цього не потрібно якогось окремого дозволу державної влади. А богослужіння, згідно закону, може проводитися лише в церкві
на території біля церкви, на цвинтарі, в квартирі, вже не дай Боже, спокраються. А в інших місцях подібне треба мати відповідну святу. Віце-губернатор Луганської області Едуард Лозовський порадив у соцмережі розстрілювати громадянівців, як у 1946-му Жуков у Одесі. Чек має право на ті мислі, які розказує ті мислі, які вважає дружбу. Його майданівці провели флешмоб і розпочали збір підписів за відставку чиновника. Юрій Ванничук виграв справу Вадима Колесніченка. Апеляційний суд задовольнив клопотання письменника. Тож позов депутата про образу його честі і гідності відхилили. Колесніченко вимагав покарати Ванничука за начебто розповсюдження брехні у блозі після того, як вони обоє брали участь у програмі «Велика політика» на Інтері у 2012 році. Письменник каже, що ні про що не брехав, та й образити депутата не міг. Припускає, що Колесніченка могла роздратувати інша історія. Як нашого тата зробив танку, а саме народився через 10 років, він був Ісус майже. І я думаю, що причина була більше у тих інших моїх жартах, але на їх не міг зрелювати. Ось це страусятника, ці декілька будиночків – голуб'ятник. І ні, це не зоопарк. Це лише два пункти президентської резиденції, які внесли на карту Межигір'я. А загалом на ній близько 100 різноманітних об'єктів. Окрім усіх доступних, помічено і ті, які належать Вікторові Януковичу. Тут позначені і поле для гольфу, і гараж на 70 авто. Розробники карти пропонують доповнювати її та надсилати фотооб'єктів. У Детройті стартувало найбільше автошоу США – Північноамериканський міжнародний автосалон. Цьогоріч автовиробники обіцяють понад 50 гучних прем'єр. Триватиме автосалон до 26 січня. У Детройті організатори очікують понад 800 тисяч гостей. Такі у нас новини, але ви чуєте, що у нас, окрім тих новин, які були аналізовані за останні дні, ми, у нас є найсвіжніші ті, звернули увагу на подручуючі події, звернули увагу на те, що відбувається на Грушевську, і коментують. Там багато наших хлопців. Ми, звичайно, будемо сподіватися, що з нашого боку серйозних постраждалих не буде. Ми сподіваємося, що потім всі повернуться сюди, і ми будемо спільно продовжувати нашу оборону Майдану. Хлопці знайдуть тут якраз на Майдані можливість, як кажуть, залізати рани і продовжувати поки що саме оберігати Майдан. Ми знаємо про те, що 22 січня у нас на День Злуки вже оголошено велику ходу. Ми очевидно розуміємо, що цю ходу будуть заважати робити, себто боротьба загострюється. Але, як ви розумієте, ніхто не хотів ні постраждалих, ні крові, ні цього загострення. Це спричинили ці ганебні, злочинні закони і ці дії цієї влади, яка, власне, якраз і розробляє ось ці моменти силової боротьби. Тому, звичайно, ми маємо ще більш консолідуватися і мобілізуватися. Он, я бачу, хлопець уже, очевидно, прийшов звідти, так? Паскуди, беркутівці, на них нічого не впливає. Зараз кажуть, що наші опозиціонери поїхали добуватися і достукуватися до начальства. На жаль, на превеликий жаль, як кажуть, всі ж мають розуміти, що начебто президент України має щось вирішувати. У нас просто немає президента.
У нас просто його немає. Ну так сталося. У нас вже немає президента України. Його не... ніхто... Він є нелегітимний. Його не приймає народ. Більше того, це є така технічна особа, яка виконує накази з Кремля. І тому, очевидно, ці кадри, які зараз доходять туди, вони ще ж спотворені. Вони тільки висмикуються, наче з нашого боку, що напад іде, і беркутівці сильно страждаються, і все таке інше. Тільки хлопці наші повертаються з розбитими головами. А там вони собі... Там теж, звичайно, прикро, тому що ті, яким ще не вистачає духу розвернутися і сказати «Та ну, в баню з вашими наказами», не знаю, з яких причин, але вони продовжують служити. Але їх теж, ну не те, що шкода, але шкода того, що вони не мають тої сили і вольності внутрішньої, і фізичної, зрештою. Бо, очевидно, людина тоді думає, а що ж я буду робити, де я буду гроші заробляти. Але це кроваві гроші, на превеликий жаль. Це кроваві гроші. І вони слухають цих пузатих полковників, які з великим задоволенням дають накази вперед, перший ордер, вторая, давай, мочи цих євромайдановців. Вони ж клінічно хворі. Вони якісь психотропні мають всередині в мізках речовини, які абсолютно бездумні, які не мають ні жалості і ні думки про те, що там насправді зараз серед тих всіх активістів це молоді хлопці, яким по 18, 19, 20 років. Там дівчата, там журналісти, там медики. І вони без розбору можуть товкти їх і кийками, і всім іншим. Викоплювати по двоє-троє, кидати в автозаки. Тому, шановна громада, я знаю, що ми тримаємося, я до вас не кажу, що ми тримаємося. Я кажу про їхні дії злочинні. Тому, шановна громада, дякую. Там, був там тільки що 10 хвилин, не розповідайте, бо... Ну, давайте я не буду обговорювати, хто де є, мене це мало цікавить. Я з вами тут, так само, як ви разом зі мною. Одні поїхали до Януковича, другі тут, не знаю де, я не контролюю їх. Я пояснив тільки, що я бачив 10 хвилин назад, вернувся з Європейської площі. Шановна громада, я думаю, що світ буде ще раз. Я не проти цього. Тобто, я так само, як і ви тут. І не все знаю. Хто де? Мене це мало цікавить, хто де. Головне, що ми тут. І, до речі, до слова, попри заклики наших побратимів і друзів, автомайданівців, я вам чесно скажу, от всіх сьогодні, от така пішла така загальна масова. Дайте нам лідера і тра-та-та. От скажіть, що дасть, якщо ім'я когось назвуть? Це поміняє якусь справу? Це моя особиста думка. Що поміняє, скажи, будь ласка? Що поміняє, скажи? А може це не з цієї трійки, а хтось іншого? Сьогодні, коли запитали, у людей було 5 прізвищ. Що це поміняє? Не розказуй байки. Розумієте, тому питання не в цьому. Це поможе скинути зараз банду. Ще не скинув, що ми починаємо. Прийшов наші колеги, промовляти очевидним. Що ви починаєте? Це моя особиста думка. Шашка з газом підмоги. Трапили. Кажуть, що Анту... Тобто ця штука! А давайте нічого далі не буде! Можливо, розумовою кулею, просто. На мозві! І ще! Я не зовсім певний, що ти розумовою кулею. Ой, прийшли лише коли Богдана з Тимуром. І що це не буває?
зараз їх питаємо. Богдана справа. Підійшла Богдана з камерою, спитаємо, як там справа. Алло. Зараз ми їх тут вирішили. Що має бути? То перший, уже не перший. А прем'єр голий. І що там говорити тоді? Це не перший мені. А давайте всі за тих, хто в розповіді, давайте ім'я назвемо. Я теж не проти ім'я, але тоді, коли буде вибраний на Олексіва, але ми зараз будемо виборами займатися, чи ми будемо скидати борту? Пізно всім гучна луна, це чинова граната луна. Сьогодні, розумієте? Ще один поїхав, ще один! Побачити щось можна на спільне... Зараз ще посилання. Якщо ви тільки що підключилися, знов посилання, то тут можна подивитися. Тому що шановна громада, давайте бути з вами єдиними. Я бачу, мене ця камера показує, інша спільна товарів не показує зараз, я не бачу. Вони як вас, повірте, я вам чесно кажу, тому я так, я з вами кажу відкрито. Шановна громада, тому тут є наші сотні, які йдуть. Подивіться, насправді є кілька груп зараз. Одна самооборона, Андрій Поробій, вони теж пішли до Верховної Ради. Друга група – це правий сектор, які теж пішли, вони радикалізовані, вони пішли зараз, вони, по суті, на Грушевську. Частина людей залишилась обороняти Майдан, тому що всі прекрасно розуміють, що поки там воює з Беркутом, то може тим нишком прийти Беркут і повністю зачистити Майдан. Тому сили концентруються в трьох точках. Ми чекаємо, наші мобільні оператори знімають, що там відбувається, ми чергуємося. Дуже багато закликів проти концерту, дуже багато було прохань не транслювати музику. Ми переказали на сцену, що насправді людям буде дуже, ну, скажімо, м'яко кажучи, засмучені, що під час таких бойових дій співають веселі пісень. Тому я думаю, що на сцені зміниться риторика зараз, ми сподіваємося, що вони нас дослухаються. У нас приготується програма, екстрена програма, вечірня програма, стартанемо з 10-ї години, з 22-ї години. Ми запрошуємо різних експертів, конкретних лідерів різних громадських середовищ, щоб запитати, що тут відбувається, які вони плани, що вони планують, що вони пропонують. Тобто сьогодні ми намагатимемо зібрати думки різних там і сили людей, і спільне справа, і Демальянс, і Автомайдан. Тобто це ті сили, які реально тут стоять на Майдані, реально зараз, які беруть активну участь в тих подіях, або захищають периметр. Бо, ну, за що вони самі можуть прийти і розказати про це. Отже, за 10 до 2 години ночі дивіться нас на центральному каналі, буде камера студії. Так, ми маємо зараз кілька майданчиків, де ми транслюємо. Зараз ми з Тимуром підемо ще подивимося, що відбувається біля адміністративних будівель, спробуємо пройти до адміністрації президента, а також до Кабінету міністрів з іншого боку, так? Тобто всі зараз концентровані на Грушевського біля барикад, але ми хочемо подивитися. Ну, в даний момент на Майдані не відбувається бійня. Ми можемо це стверджувати, бо ми тут знаходимося на Майдані. Ну, може, десь та ні, на барикадах навіть теж не відбувається, бо ми проходили нещодавно, буквально кілька хвилин тому, нічого там не відбувається. Зелений автобус – це водомет, здається. Так, там їх кілька водометів привезли і поливають водою, нам теж дісталося. Ми підмокли трохи, тут біля грубки грілися. Але ми тим не менше підемо, покажемо вам, що відбувається з інших бік барикадів. Спробуємо подивитися, чи підтягуються сили Беркута, скільки сил Беркута підтягуються, які є військові формування і наскільки вони зараз переформатовані.
Це говорить, що ви вирогідність штурму зі сторони пасажу. Ми зараз підемо, продивимося всі точки, де можуть бути подібні речі. Ми будемо слідкувати ще з іншого боку, тому що ми розуміємо, що коли сили сконцентровані в одному місці і відвернута увага всіх, то треба обов'язково показати, що відбувається з різних міст. Ми чекаємо, насправді багато інформації є про те, що Беркут може скористатися цією ситуацією, штурмувати далі Майдан, тому ми будемо, ну, по суті, будемо мобільні, будемо ходити з Тимуром і дивитися, що відбувається насправді, щоб показувати в онлайн-режимі, що відбувається. Тому слідкуйте за нами, у нас є кілька вікон, ви можете дивитися, крім центрального вікна, ще знизу кілька вікон. Ми вважаємо, що треба залишити центральне вікно і Майдан, щоб ви могли бачити, що і хто говорить на сцені, яка там риторика, щоб ви могли оцінити, зрештою, дії всіх учасників Майдану. Я вважаю, що ви здатні оцінити і зробити свої висновки. Він же ж такий. Шановні друзі, отут позаду мене і біля мене вибудовалися наші дорогі побратими з Польщі. У нас сьогодні мав бути культурний обмін такий. Він теж важливий. Ми неодноразово говорили про те, що тут на Майдані ще відбувається велика культурна революція. У нас сьогодні вдалося там не одній тільки групі виступити польській. Потім наша грала Козак Систем, і ми зупинили наш концерт. Потім мали продовжуватися інші групи польські. Але зважаючи на ті події, які відбуваються, ми зупинили музичну частину. Але ми хотіли би, щоб ви всі, і ми тут зі сцени привітали польський народ, який дивиться за тими подіями. Ми б хотіли зараз такий зробити невеличкий міст, телеміст, і поспілкуватися з поляками. Тут є наша подруга. Нам вчора прийшли, повідомили про те, що зараз мали укріплені барикади на проїзні з боку проїзду на Майдан і також з Лютеранської на Майдан. Ми зараз прийдемо, чекаємо просто технікою, зараз прийдемо, перевіримо, що там відбувається. Насправді у нас є питання з акумуляторами. Якщо в когось є спеціальні акумулятори, вони такі, як вони допомагають тримати заряд мобільних телефонів. Якщо у вас є, допоможіть нам, будь ласка. Якщо в когось є айфони, і ви можете нам їх або орендувати, або подарувати, будемо вдячні, бо з них добре стрімити. А в нас просто їх не вистачає реально, і ну, така техніка ламається дуже швидко. У нас один з айфонів побився під час зйомки. Тому якщо ви нам будете надавати зараз допомогу технікою, ми будемо вам дуже вдячні. Просимо, бо спілкування йде тут ці митці, оскільки ми зупинили, як кажуть, музичну частину, то поспілкуватись ми можемо, правильно? То ми просимо їх, щоб вони сказали, вони горять також, вони оце чекають, вони дивляться все, що відбувається, туди пішли, назад вернулися, вони з нами, і це дуже важливо, їхні відчуття, їх також болить, тому хай говорить. Byłem tu wtedy, kiedy wszystko się zaczynało, pomarańczowa rewolucja. Ще я вас дуже прошу, якщо можна, особливо звертаємось до нашої діаспори, яка нам дуже допомагає фінансово. Ми вам вдячні, по суті, ми за ці гроші існуємо і купляємо техніку, бо в нас всі працюють на волонтерських засадах. Ми вас дуже просимо на всі інформаційні ресурси, кидайте просто два слова. SOS Ukraine. І можна ще спільно ТВ, щоб вони зараз дивилися, що відбувається. SOS Ukraine спільно ТВ. Щоб вони бачили, що відбувається. Ми будемо в будь-якому випадку транслювати все до останнього, щоб тут не відбувалося. Ми будемо стояти на цьому Майдані до останнього. І будь-хто в діаспорі за кордоном може бачити, що тут відбувається в Україні. Тому SOS Ukraine, спільно ТВ, буде вам дуже вдячні, якщо ви нам допоможете інформаційно. Знову ще нашими трупами запевняли вантажі. Ми не хочемо дозволити, не дозволимо на це, щоб ще раз вантажі, щоб могли були нашими людьми, українськими і польськими. Так, прошу.
Наші двоє наших журналістів постраждали. Це Яник і Галина. От Яник, у нього проблема дещо з обличчям, Галина з ногою. Мене менше, я тільки трохи впала, але то таке несерйозне. Так, журналістська професія не є дуже безпечною, особливо в ці місця. Ми хочемо показати вам справді епіцентр подій. І через те, ну, можливо, трохи наражаємось на небезпеку, але хочемо показати вам справді, що відбувається. Це неможливо робити, стоячи осторонь. Дякуємо! Питають наші друзі, чи можна, він каже, єдин номер, то єдну пісню бойову виконати. Єдну бойову, я думаю, що не образяться хлопці, які зараз тримають там оборону. Правильно? Я просто хотіла тільки ще сказати, що до вас буде грати одну пісню тільки, тому що ми знаємо, що ти співаєш на Дружоскелло, це тільки одна пісня, що до вас буде грати Малео, це також. Дуже відома польська група, а з нами сьогодні, крім них, був також кращий грант, а всі поляки також з нами завжди. Ми, до речі, хай усі ваші... Я прошу наших глядачів дивитися, слідкувати за тим, що відбувається, і робити висновки. Подивитися, яка риторика, кого була на початку, хто зараз що говорить. Будьте мудрі, аналізуйте, тому що, як завжди бувається, хтось іде в бій, а потім хтось очолює. То, будь ласка, подивіться, хто пішов в бій і хто потім очолить. Це дуже важливо, хто брав участь, хто як реагував. Тому що саме від нас, від нашого вміння аналізувати, дуже багато чого залежить. Знову ж таки, не буду прямо нічого казати, ви достатньо розумні, маєте самі все оцінити. Ми будемо вдячні за будь-яку техніку. Я дивлюся, що нам пишуть, якщо від камери з онлайн-трансляцією, ми будемо вдячні будь-якій техніці, тому що у нас реально, ну, проблема з технікою, нам її не вистачає, тому що у нас немає олігархів, які нас фінансують, і люди, які нам скидаються коштами або приносять техніку, то, в принципі, з цими людьми ми спілкуємося. І тою технікою працюємо. Ah!
Землю чисти воду, землю дяжу чисти ногу. В коні свята рівня дяду для башен. Соби, дяду, ай, я на ній звісті. Я порогом шлагами звісті. Забігати ідеї, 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 я вас дуже прошу, якщо ви нас дивиться хтось, технар, який нам може допомогти з налаштуванням техніки, у нас, по суті, ну, лишилися одні гуманітарії і журналісти, які просто є юзерами, користувачами, але вони не знаються на технічних особливостях. Якщо є людина, яка зможе до нас піти волонтером і допомогти нам технічно, ми вам дуже будемо вдячні, тому що, по суті, у нас нема техніка вже. Я вас дуже прошу, допоможіть нам, нам потрібна технічна допомога. Нас достатньо легко знайти. На сайті Спільнот ТВ є телефони, тобто людина, яка хоче знайти, знайде. Ми стоїмо тут під стелею, і ще наш є намети, купольні намети, біленькі, і теж на Майдані ви їх знайдете. Тобто ми відкриті, шукайте Богдана Бабич, я з вами обов'язково поговорю. Якщо є технар, який нам зможе допомагати як волонтер, то ви зробите велику справу для не тільки для Спільнобачення, а для всієї України і світу, які нас дивиться. Польських друзів, дуже, дуже насправді ми вибачаємося. Ми ще краще за... Дякуємо, дякуємо хлопцям. Шкода, що повноцінно вони не можуть виступити, оскільки зараз ситуація дуже напружена. Ми відсилаємо наші загони самооборони укріплювати наші барикади. Тому, ну, нам, по-перше, потрібно, щоб звук був притишений, щоб ми могли спілкуватися і координувати дії по всьому периметру. Це вимагає зараз ситуація, яка у нас не зовсім, скажімо так, мирно проста. Ви розумієте, так? Але оплески на адресу наших польських друзів і всього польського народу, який нас бачив. Дякуємо дуже, Польща, Україна! Поляці, козаці, вперед! Насправді, знаєте, і така музика в них драйвова, правда? Будемо сподіватися. Так, п'янка ще, будь ласка. Я просто хотіла сказати від імені всіх співаків, що їм дуже жарко, що вони можуть заграти, але вони дуже сильно це поважають, цю ситуацію, і це розуміють. Вони просто тут прийшли, щоб показати вам, що вони з вами. Якщо була б інша ситуація, вони би заспівали, вони були готові, вони постійно готові. Вони просто зараз з вами і дуже сильно тримають кулаки за вас. Всього доброго. Дякуємо, Б'янка, і за українську мову тобі дякуємо. Гарно, правда?
Шановні друзі, тож я ще раз прошу до намету волонтерів. Там вже пішли чи ні? Бо я... Пішли, так? Ми завжди дякуємо волонтерам, які відгукуються. Тим часом ми не дуже голосно, бо я пояснював, для чого нам потрібна певна тиша і зосередженість. Ми чекаємо координації дій. Тут або Андрій Парубій, або інші наші координатори будуть звертатися до вас. Наразі ми вам пропонуємо фільм «Холодноярівський» про нашу історію холодноярівців. Ми пошукаємо, можливо, вдасться нам віднайти наступні серії кримінальної окупації. Але ми з вами за будь-яких обставин мобілізуємося, тому що ситуація непроста, ви чули. Андрій Парубій повідомляв про те, що сюди прямують беркутівці. Невідомо, що їм спливе в голову, чи вони так міняти тих хлопців, верніше тих, ті загони, які є на Грушевського, чи вони їдуть змітати Майдан, так як вони називають. Хоча наше тут щось змітати, якщо тут все заметено. Ми тримаємо все в порядку, правильно? Нам отих замітаючих не треба. Ми собі самі треба позамітаємо, попилисосимо і все інше. Тому ви за нас не переживайте і краще сюди не суйтесь. Правильно я кажу? От так. Тому пильнуємося, мобілізуємося. Ваша зараз увага на екран, і ми будемо час від часу виходити і координувати наші дії. Незалежницьких прагнень.
7 листопада 1917 року Центральна Рада оприлюднила третій універсал, яким... Так, шановні друзі, ми трішки перервемо фільм, який вам пропонували. Я казав про формат наших дій, він є інформативним. І зараз є важливе повідомлення. Прошу до слова Арсенія Яценюка. Так, шановні друзі, я прошу уваги і давайте ми з вами в спільних діях і спільній боротьбі. Слава Україні! Щойно, дорога громада, я прошу уважно послухати. Декілька хвилин тому мені зателефонував президент Віктор Янукович. Вони оголошують про те, що готові розпочати переговорний процес. Секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв я вам можу сказати своє бачення. По-перше, мандат на переговори – це тільки мандат Майдану. По-друге, виключно публічні переговори. По-третє, наші перемовини – це виконання наших вимог. Я вам це доповів. У нас повинна бути чесна, прозора і публічна політика. Ми за це боремося, і таку політику ми будемо творити в країні. Слава Україні! Зараз ми проведемо консультації з трьома опозиційними силами. Це дуже відповідально. Мова про долю країни, і ми відповідаємо за мільйони. Публічність, прозорість і вимоги. Дякую. Шановні друзі, очевидно, якщо пішли такі дзвінки, то вони відчули силу українського народу. І насправді це дуже важливо. Тому дійсно треба ось так публічно, щоб вони знов не починали монологами говорити, як минулого разу, що всі вже сиділи і думали, коли він завершить ту розмову. Так само, як це було із сенаторами, коли потім сенатори казали, що він говорив 2 години, півгодини з них про те, що суддя гол не зарахував під час Євро. Тому зараз ситуація і народний гнів за ці закони і за ті дії влади настільки розрісся, що очевидно вони відчули, що з народом і терпіння народа випробовувати не потрібно. І це вже є наша з вами психологічна перемога. Слава Україні! Ми продовжуємо в тому ж форматі. Ми вам кажемо ще раз, що попри всякі дзвінки, знаєте, у них же ж усіх там психічно не все в порядку, тому що вони можуть одне говорити, а з другого боку зараз запустити сюди берку і сказати, то чекайте, то ми спочатку хотіли Майдан, щоб утих, а потім ми переговори будемо проводити. Тому, шановна громада, несемо варту Майдану, серце нашої боротьби, зараз посилюється оборона і охорона по всьому периметру всіх наших барикад. Тому ми музичну частину нашу скасували, даруйте, грітися вже будемо якось так, як можемо. Ми фоном, як кажуть, і в звуковому режимі пускаємо, продовжуємо фільм про Холодний Яр,
я обіцяв вам, що якщо тільки хлопці дістануть наступні серії кримінальної окупації, ми продовжимо пускати, бо там якраз все те коріння. І таким чином будемо продовжувати. І відразу, як тільки буде нова інформація, або у наших лідерів, або у наших координаторів і комендантів, ми відразу будемо сюди просити їх на сцену. Вони ще хочуть декілька слів. Від мистецького цеху, товариства, два слова. Ми завжди, коли були на цій сцені, власне, співали для вас, чекали музику, ми закликали людей їхати сюди. Зараз особливий період такий, настав час, що всі люди доброї волі мають бути тут, на Майдані, до остаточної перемоги, міняючись, складаючи графік, але ми всі маємо максимально бути тут, залишити нас і сім'ї, вдома, дітей, родини, особливо це стосується чоловіків. Ми всі маємо бути тут! Слава Україні! Дякуємо! І, звичайно, з огляду на те, що сьогодні навіщо було прийнято рішення підпочати підготовку і нарешті розпочати вибори у місті Києві, народні, без їхніх там рішень, рішення будуть підписи мільйонів киян. І от там я бачив, жінки написано, кияни, ми тут, а де ви? Тому, кияни, проявіть вашу активність, бо ви бачите, що насправді там всередині вони вже пливуть. Бо вони ще хочуть спокійно там собі добути. Наш наступ має бути рішучим і до переможного нашого завершення. Національну бібліотеку, 150 українських гімназій.
українську державу визнають два десятки країн. Недаремно іноземці не називали Україну морем спокою в океані хаосу. Бо дійсно, за часів гетьманізування Скоропадського на 5 місяців вже їм вдалося стабілізувати економіку, змусити працювати заводи. Павло Скоропадський спирається на землевласників, промисловців та німців, яких запросила Центральна Рада. Німці виступали гарантом безпеки української держави. Але вони були і її справжніми господарями. Спроби ж влади повернути поміщикам землю та вилучення збіжжя викликали опір. Листопадові революції в Австро-Угорщині та Німеччині ліквідували зовнішню підтримку гетьманату. Вибухає антигетьманське повстання. 14 грудня 18-го року Павло Скоропадський звікається влади. Відновлюється УНР на чолі з директорією. Спалахує друга російсько-українська війна. Армії, війська Антанти і так звані інтернаціоналісти – угорці, серби, латиші, китайці. Китайці – чи не найбоєздатніший загін більшовицької влади. Їм було байдуже, де і за кого здіймати зброю, аби годували та дозволяли грабувати. Черкащина, село Вергуни, братська могила. На обеліску напис «Вічна слава героям-китайцям, учасникам громадянської війни», які загинули за визволення села Вергуни у 1919 році.